Це приміщення громадської організації «Народна допомога». Другий рік тут зимує Валерій. Раніше жив одної бабки, ну, покажу. Потім, як померла, то вже пішов, там не було. Те прийняли сюди на базі. Головне, каже чоловік, що тут тепло, та й дають поїсти. Є там вещі ці такі, можна отримати там щось таке. Ми віну тут дають, вечором дають і на обід. В день ця кімната напівпорожня, а ввечері тут повно людей. Люди приходять, в вечірній час може бути 20-30 чоловік, тобто можуть не вміщатися всі. 13 ліжок на всіх не вистачає, тому решта спить на підлозі. За поведінкою людей стежить черговий через відеокамеру. Якщо хтось із безхатченків агресивно себе поводить, соцпрацівник може викликати поліцію. Більшість з них вже знають наші порядки, тобто навіть, ну, якщо вони знають, що вони достатньо випивши, тобто випивши і в такому стані, вони пробують йти в інші місця, або на ЖД вокзал, або кудись. Ну, це вимога, тому що велике скупчення людей, якщо ми будемо допускати, щоб тут приходили люди на підпитку, то ми тоді порядку не наведемо. Народна допомога – один із стаціонарних пунктів обігріву у Чернівцях, де під час морозів можна зігрітися та випити гарячого чаю. Всього по місту працює 22 пункти, більшість із них – цілодобово. Найближчим часом можуть з'явитися ще додаткові мобільні. Якщо стаціонарні пункти обігріву в нас починають діяти, зобов'язуємо їх діяти при пониженні температури мінус 10 і нижче добово, то мобільні пункти обігріву ми будемо розгортати при пониженні температури мінус 20 і нижче. Встановити такі пункти можуть біля парку «Жовтневий», біля ринку на вулиці Ентузіастів та в районі Гравітону на вулиці Руській. Олександр Хмель, Сергій Третяк, телеканал «Буковина».